Острощина має неабиякий сільськогосподарський, підприємницький та туристичний потенціал. Тому влада району націлює місцеві громади на включення цих напрямків до стратегічного плану розвитку сіл, селищ і міст. Ми націлюємо на розвиток туризму, ми націлюємо на розвиток підприємництва, ми націлюємо, ну, мабуть, треба подивитися на розвиток сільського господарства, на переробну промисловість. Однак важливо, щоб самі жителі сіл, селищ і міст краю пропонували вирішення конкретних, життєво важливих для них питань. Лише в такому випадку стратегічний план буде дієвим. Розвиток стратегічної територіальної громади. Зробити ідеально. Зробити, щоб прийшов голова, пішов голова сільський, а програма залишалася і програма виконувалася. Усі стратегічні плани будуть затверджені депутатами місцевих рад, щоб підкріпити їх фінансово. Ця стратегія повинна бути покладена у ту програму довготермінову, яку повинні прийняти депутати обласної ради. І в кожному районі депутати районної ради для того, щоб програма була підкріплена чіткими фінансовими потоками по її реалізації. Розробку стратегії сталого розвитку Рівненщини планують завершити до середини 2014 року. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».